Ще вчора у цьому будинку вирувало життя. Люди готували вечерю, грали з дітьми. Як раптом вибух. За лічені секунди оселі перетворилися на руїни. Розбиті вікна, потрощені дахи. У мешканців більше не залишилося домівок. Такі наслідки російського ракетного удару по Кривому Рогу. Окупанти скерували на місто балістичну ракету «Іскандер-М». 12 червня близько 16-ї години вороже залізяче забрало життя невинних людей. І досі шокована пані Ніна. Жінка була на кухні, як раптом стався вибух. Пенсіонерка ділиться. Одразу не зрозуміла, що трапилось, а коли усвідомила, її охопив жах. Це страх Божий був. Це навіть не дай Бог, дітка, тобі. Я не знаю, як взагалі люди в Маріуполі, в Херсоні, як вони оце взагалі. Це такий хлопок був, що це. Ну, я не говорю, я думаю, що колонка зірвалася. В шокі була, мене давлення вжарило 250. Війна – це не іграшки. Ми що-то, поки воно нас не касалося, вроді би воно не так, а коли воно нас коснулося, іменно оце таке, та хай Господь милує. Хіба це можна? Причому люди? Люди, причому ми? Дивом вижила сім'я Максима – дружина, донька та син. Бо ж саме на момент удару їх не було вдома. Чоловік ділиться у квартирі. Дуже значні руйнування. Практично у всіх кімнатах вибило вщент вікна. Це все буде ремонтуватися, але головне, що сім'я жива, що з ними все добре. І вони, на щастя, цей весь жах не бачили. А от Віталій згадує, тоді вибуху навіть не чув. Отямився вже, коли посипалося скло. Його поранило у ногу. Та ділиться, травми незначні. А от його сусідку росіяни вбили. В під'їзді одна померла, переселенка причому, з Херсону. От там машини, бачив, три стоїть? Ото крайня от дорога її, чоловік воює, а вони сюди переїхали. Молода, ну їй чимось попало в голову, полголови знесли. Через ворожий удар загинуло 9 людей, поранення 32, серед них – діти. В одному з медзакладів і досі залишається 7 постраждалих – пацієнтам від 30 до 50 років. У них множинні осколкові та мінно-вибухові травми, кажуть лікарі. Спочатку було 6 в важкому стані. 3 з них наутро вже перейшли в середній стан важкості. 3 ще в важкому стані. У декільких хворих, можливо, будуть повторюватися операції або спеціальні методи лікування. У місті пошкоджені 41 багатоквартирний будинок, 3 навчальні заклади, а ще кілька гаражів та автівки. Правоохоронці збирають докази злочину росіян, а комунальники усувають наслідки ворожої ракетної атаки. Чотирнадцяте червня у Кривому Розі оголосили днем жалоби за загиблими від російського ракетного удару. Та поки люди оговтуються від чергової атаки окупантів, передають послання диктатору. Та щоб він перевернувся 3 рази. Щоб він здох, падлюка. Альбіна Граненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».